Я вітаю телеглядачів каналу «Рада». В ефірі програма «Політика.UA». Говорити ми будемо про політичну ситуацію, про факти і коментарі. І гість нашого ефіру – політолог Микола Давидюк. Я вітаю вас. Доброго дня. Ну, аналіз загалом політичної ситуації. Хотілося б почати з виборів місцевої влади в об'єднані територіальні громади. Як ви аналізуєте сам процес і взагалі які висновки можна зробити з цього, ну, з цих виборів? Перше, що тут хотілося б взагалі звернутися до депутатів, до президента, ну, змініть ЦВК. Тобто, начебто, ми робимо такі правильні речі, імплементовуємо децентралізацію, так, ідемо за німецьким, польським досвідом, приносимо туди свої політичні інновації, але рахує все це ЦВК Януковича. Чи не виникає тут в самих депутатів дисонансу? Ми спускаємо стільки грошей з державного бюджету на місця, для того, щоб там визначали представники Януковича, хто переможе. Через це були і певні порушення. І сам процес, який відбувався, теж викликає низку питань. Так, вибори відбулися, і нормально, і вони будуть відбуватися. Але, тим не менше, для більшої прозорості, для більшої довіри тих, хто обраний, все ж таки треба увагу приділити цьому питанню, бо депутати не забувають приділяти увагу своїм персональним речам. А от саме ЦВК, тобто, який, до речі, і них скоро буде рахувати, ну, все ж таки повинно бути змінено. Перше, друге, щодо електоральних настроїв, то зрозуміло, що там президент демонструє, його, точніше, партія, демонструє більш за все лідерство. Батьківщина, яка з ним конкурує, тобто це вже відчувається. Тут жодних сюрпризів якраз щодо. А логічно. Можливо, сюрпризом третє місце, там аграрна партія, яка не присутня в парламенті, але вже відчувається, що вона присутня на місцях. Ну, тому вона, що видно, активізувалася. Третє місце, ну і плюс для них гарна, сприятлива кон'юнктура в силу того, що це вибори такі локальні, де в них сильні позиції, тому і що в силу, і в силу ідеології партії, і в силу того, що от вони дійсно мобілізувалися. Можливо, навіть, до речі, через те, що вони не в парламенті, якраз таки ці вибори для них суперважливі. Бо партії, які в парламенті, вони більш розслаблені, вони більш такі вальяжні. А ці розуміють, що це для них шанс, і, ну, в принципі, вони його не стратили. Решта, воно десь частково відповідає соціологіям, і ці вибори теж можуть бути проекцією соціології вже на наступні парламентські. От, як мінімум, на сьогоднішньому момент такий зріз може одну з соціологій або підтвердити, або навпаки заперечити. Тому що минулий тиждень, ми пам'ятаємо, це був, крім всього іншого, це й був тиждень обговорення, такого національного обговорення соціології. Тобто там праві соціологи, неправі соціологи, чесні, нечесні, ну інше. От, тому насправді найкращий зріз соціології – це, звичайно, вибори. Ну, вони підтвердили загалом ці вибори, ту соціологію, яка була дійсно, не будемо, відкидаємо замовна, вона не замовна, от, але дійсно активно обговорювали. От... Як мінімум, я скажу так, найсвіжіша соціологія – це вибори. І от перше місце – це перше, третє – це третє, п'яте – це п'яте. Тобто вони демонструють свою вибірку. Ну, це певний рейтинг, правильно? Так, політичний це сил довіри рейтинг до них з громадянського суспільства. Але якщо аналізувати, воно така довіра є ситуативною, чи вона може зберігатися, і що може змінити загалом її? Ця довіра демонструє рейтинг на місцях, такий, який він є. Тому що на цьому рівні дуже рідко, або, скажімо так, не так сильно впливають політичні бренди. Тобто там не важливо, хто яку партію представляє, більш важливо, хто кого знає. Тому що це, в принципі, вибори витягнутої руки. Це не через телевізор, чи не через там радіо, інтернет, чи будь-що інше. Це вибори, в принципі, які сусід до сусіда ходить. Ну, що таке ОТГ? Це три села об'єдналися. Ну, по великому рахунку, так? Тобто вони всі один одного знають, хто фермер, хто бізнесмен, хто вчитель, хто лікар. Якщо він лікар поганий, то його теж не будуть вибирати на ОТГ. Чи, наприклад, він знає, що це вчитель, який бере хабарі, і щоб він очолив їхню громаду, вони теж такого не захочуть. Чи фермер, який там краде, чи бреше, чи який розвалив колгосп, наприклад. То зрозуміло, що ця вибірка, вона дуже така точно на місцях, бо це, в принципі, лідери думок, це лідери місцевих громад. І за них голосують уже не стільки з прив'язкою до партійного бренду. Частина з них вже міняла ці партійні бренди протягом 20 років раз по 5, а то й по 10. Ну, багато політичних сил називаються певною репетицією і певним виробленням алгоритму або концепції на майбутні парламентські, президентські вибори. Чи дійсно можна робити отакі ставки, саме базуючись на висновки, які були зроблені на проведенні цих місцевих виборів? Вони дають серйозний зріз. Ну, як мінімум, перших два – це швидше президентський рейтинг, там третє місце – це швидше заявка на парламент, так, що вони будуть рухатися і, в принципі, мають якісь перспективи. Тобто є перспективи. Так, але, знову ж таки, чи партія втримає цей рейтинг? Чи зможе наростити цей рейтинг? Бо одна справа – виграти вибори, інша справа – донести цей рейтинг до наступних там парламентських виборів, місцевих виборів, до наступних президентських виборів. Все ж таки рейтинг не можна заморозити. Його потрібно підтверджувати реальними справами. І якщо хтось очолює
ОТГ, то він повинен все те, що обіцяв, виконувати. Бо дуже часто у нас кандидати... Особливо, коли він співвідносить ще люблять, з партійним так, якимось... Так, люблять прийти до влади, для них це фінальна точка. Ціль була прийти до влади, і все. Навпаки, все починається тільки тоді, коли людина приходить до влади. Тим більше з такими колосальними можливостями, які дає децентралізація. Це і бюджети, і змога залучення інвесторів, і оподаткування, і проекти на місцях. Насправді, дуже ті голови ОТГ, які дуже активні, і лідери громад, які активні, вони вже залучають гроші з Євросоюзу, вони будують дороги, вони встановлюють там сучасне альтернативне там освітлення, опалення, вони зайнялися своїми школами. До речі, ОТГ дають можливість доплачувати до пенсії своїм пенсіонерам. Тобто, насправді, якщо з'являється можливості, той, хто гроші, так, буде господарем своєї громади, він дійсно зможе наростити таку електоральну мишечну масу, якщо можна так сказати, яка буде дозволяти, навіть якщо відійдемо від партії, лідеру громади, вона дозволить йому і балотуватися в Верховну Раду, якщо буде мажоритарка, вона дозволить йому і претендувати на якісь інші посади. Сьогодні, по суті, велика політика спустилась на місця. І в селі чи в містечку буде не так цікаво, як вони чубляться в Верховній Раді, їм буде більш цікаво, скільки грошей в них пішло на дорогу, скільки пішло на тротуар, скільки пішло на школу, скільки на медпункт і на інше. Ось це насправді дуже сильна річ, через те, що на місцях буде творитися політика і будуть розподілятися гроші. До речі, приклад Польщі дуже показовий. Село, яке залучило, наприклад, інвестицію, там корки роблять там для якоїсь води, там типу Пепсі, Кока-Коли, воно в десятки разів багатше, ніж сусіднє, яке казало, що нам цього всього не треба, бо це забруднить екологію. І виходить так, що одне село вже працює на інше. Тобто той, хто сьогодні в цих стартових... Хто зорієнтувався правильно, хто знайшов якісь... Сьогодні це от ті 90-ті, які були в Польщі, там 2000-ні, сьогодні вони в Україні. І хто зараз буде активніший, хто зараз буде більш далекоглядніший, хто буде шукати, залучати інвестора і свого, і іноземного, хто не буде красти і не буде розпилятися на ці всі корупційні моменти, а буде концентруватися на своїй громаді, в того прекрасні, колосальні перспективи і політичні, і персональні. Тобто, насправді, це колосальний шанс. І хто ним скористається, буде на коні. Практично, скільки сьогодні взагалі є можливість знаходити таких креативних і менеджерів на місцях для того, щоб вони могли організувати. І чи можна сказати, що зважаючи от на такий перебіг подій, децентралізація виявилася чи не найефективнішою реформою? Ну, однозначно, що вона ще не дала відчуття, наприклад, кожному там одразу, але процес пішов. Якщо не дала, робити... тому що, напевно, якраз і не з'явилося тих критичних менеджерів. Ні, просто процес трошки довший. Вона, скажімо так, якщо включити політичний барометр, ми бачимо, що вона вже запустилась і вона працює. І те, що податки, наприклад, від автозаправок залишаються на місцях, і давайте згадаємо там 3-5 років назад, люди виходили з протестами, в нашому селі заправка не треба. Сьогодні вони виходять, давайте нам заправку. Бо в середньому це 3 мільйона гривень, які залишаються в громаді. Серйозні гроші. Вони за ці гроші можуть і дивитися, до речі, не тільки будувати дорогу, замовляти в Укравтодору. Давайте подивимося сели на Закарпатті. Вони відмовились від послуг. Вони кажуть, ви накидаєте занадто багато. Ваш корупційний люфт такий, що ви нас не влаштовуєте. І замість того, щоб за 3 мільйони робити, вони за 100 тисяч гривень зробили дорогу. Закупляли асфальт, самі його клали, самі завозили матеріали. Тобто громада сама зробила собі дорогу. Тобто ціна ось і якість сильний... визначає так, вже, і можливості, будуть, які вони будуть шукати нових підрядників, вони будуть шукати нові можливості, щоб якнайточніше, якнайкраще потратити кожну гривню. Бо великий бюджет, ну, здається, там мільярд туди, мільярд сюди, та і десь там зійдуться ще на півмільярда. А тут кожна гривня під... Тим більше, що населення ж збирається, громада приходить, кажуть, от це зробили, це не зробили. Вони будуть задавати питання. Контроль буде колосальний. І це круто, насправді. Через те, що ось цього політичного життя нам не вистачало. Нам казали, ну, от приїжджає депутат, каже, а чого ви не зробили? То він каже, ну я ж в опозиції. Чи я при владі, але от мій комітет в опозиції. Там, ну, і от вони придумали різні такі речі. То сьогодні той, хто обраний головою ОТГ, він вже не зможе на популістичних речах казати, винен гра, там... Гра на владі і опозиції, вона має якесь принципове значення для того, хто йде на вибори і вибирає того або іншого кандидата? На місцях ні. Через те, що все-таки хочуть від людини, яка стала, наприклад... Чи не втрачає актуальності, зрештою? От, я в опозиції, На місцях багато менше. Якщо взяти кандидата, який став головою ОТГ, і замість того, щоб зробити ремонт в школі, лікарні, чи зробити дорогу, він каже, я опозиціонер, того я буду робити, щоб чим гірше, тим краще. Ну, такий керівник громади не зможе втриматись на своїй посаді, його своє ж населення скине просто в фізичному вигляді. Бо все ж таки це інструмент для реальних маленьких справ.
Там не треба гучних гасел, там не треба виступати з мікрофоном, там не треба, значить, розповідати стратегію розвитку світу чи там artificial intelligence, розповідати, коли він настане в нашому селі. Там просто треба сказати, не було дороги, стало, не було доплат до пенсії, стало. Виключно. Конкретні от тут теорія маленьких справ буде працювати однозначно зараз, і на перемогу. Зараз якраз поетапно будуть відбуватися місцеві вибори. Дійсно, як ви кажете, що є певний орієнтир, з'являється, але потрібно думати про те, що вже практично розпочався і процес парламентських виборів. Ну, запустили. Ну, фальстар, чи як його можна розраховувати, але, в принципі, він вже зараз досить активно вже розпочався виборчий процес. І які висновки можна зробити на сьогодні, зважаючи на ці всі саме політичні партії, які ставки вони мають робити, і чи дійсно ця гра в опозицію може стати ключовою на виборах, які от, або в ході виборчої кампанії, яка колись вже зараз Роман активно Безсмертний йде. Казав, що опозиційна партія отримує на 3-4% більше, це ідея змогу. Мені здається, сьогодні на 20-30 можна отримати більше. Але на критиці влади? Лише тільки критика влади? Навіть не тільки влади, а просто критиці. Тобто будь-що, якщо ти критикуєш, і це ти робиш яскраво, полум'яно, тобто рейтинг він сам буде рости. Тобто тут нічого і робити не треба. А інша справа, що вибори не закінчувались. І президентські, і парламентські, вони не були завершені. Вони продовжились в наступний день одразу. Ми ж бачимо, чому і коаліція розпадалася. Ми бачимо, чому вони дуже часто закони не можуть. Так, тобто вона не зупинялася, тому якщо вибори завтра, то вони всі готові. Практично у всіх готові штаби на завтра. Практично всі готові виходити з медіабюджетами і запускати рекламні кампанії, запускати борди і запускати все інше. Вона не зупинялася. От, чи нормальна оця комунікація навіть через вулицю? Нормальна. Це демонструє наш політичний процес, що у нас є політичне життя, що воно динамічне. І те, що опозиційна меншість там два тижні тому вийшла на вулицю, нав'язала Верховній Раді, скажімо, провладній більшості з трьох законів хоча б один. Це прекрасно. Ну, в них такий інструмент. Чому? Це треба поважати. І, до речі, це треба цінувати, що в нашій країні це можливо. Зробіть таке саме в Росії, зробіть таке саме в Білорусі, в Казахстані. А це наші найближчі друзі по пострадянському простору, так? Ну, от тому мені здається, що це нормально. Ми вміємо комунікувати. Те, що в них є там персональні амбіції і у влади, і в опозиції, і там роздріблена ж насправді опозиція, це інше питання, це їхні персональні справи. Але те, що сам інструмент «почуйте вулицю» працює, мені здається, це сильно. І ось це, до речі, одне з досягнень інституційних демократичних в країні. Коли вони вийшли, нав'язали, президент відчув, намагався там переграти. Ну, це політика, вона така є, вона така, це такі правила. Ви кажете, що, в принципі, якщо партії на сьогодні вже готові до виборів, будь-який момент вони можуть розпочати ці вибори, але чи готові вони змінювати правила цих виборів? Ні. Кожен хоче змінювати правила виключно під себе. Тут всі однакові. Це навіть з аналізу тих документів, які ставились на голосування? Дивіться, кожна політична партія хоче такий закон, який буде вигідний виключно ним. Я навіть знаю аналітиків, які заміряли ось цим партіям, кому який закон більше підходить, і це визначалося виключно по рекомендації. Оцей закон вам більше голосів, все, ми за цей закон, а цей вам більше. Навіть якщо там були там такі серйозні фальсифікації можуть закладатися, їх це не цікавить. От їх цікавить те, який закон дасть більше голосів. От, це було завжди, на превеликий жаль, ось ця річ маніпуляції законом про вибори, вона зберігається. На превеликий жаль. Друге, те, що з вулиці йде меседж, дай нам відкриті списки. Які відкриті списки? Більше 40 різних систем. Давайте заміряємо, сядемо, нехай депутати залишать на вході в кабінет свої політичні значки, свої політичні логотипи, прапори і все інше, і замовників своїх. І прийдуть і скажуть, давайте такий закон, щоб дійсно визначав зріз населення. Вони перші мають бути зацікавлені в тому, щоб Рада відповідала запитам населення. Тоді їм працюватись буде легше. Тоді їх не захочуть виносити чи бити під тою Верховною Радою. Не будуть їх принижувати. Бо, до речі, це ж теж не просто так. Населення десь відчуває ці речі. Так, можливо, щось гіперболізовано, можливо, хтось за це гроші отримав. Але якщо буде відповідати запитам населення, то населення вийде захищати їх. Він скаже, ні, це нормальний депутат, він працює, я його обирав, і він мені звітується, чому ви його б'єте? Це мій представник, я не хочу, щоб ви його били, щоб ви його принижували, тому що це ж теж приниження. Ну, це традиції, яких на сьогодні ще в Україні немає. Якщо напишуть нормальний закон, який буде відповідати, ну, без гучних гасла, там, одні кричать відкриті списки, інші кажуть, я мажоритарник, я представник народу. Під відкриті списки, ми ж побачили, що засовують, так як ви кажете, і політичні інтереси тих чи інших політичних сил. Але просто відкрити, поняттям відкриті але списки, не ті інструменти, які яке дійсно стало політичним брендом, так, от йшли на вибори, всі кажуть, відкриті списки, ніхто не розібрався, що це, як це, але всі кажуть, це
манна. Це манна небесна, яка врятує нас від цих проблем. Ну, на сьогодні також не розібрався. Дивіться, навіть якщо аналізувати ті документи, які були внесені на порядок денний, вони дійсно передбачають інтереси тих чи інших політичних сил або їхніх лідерів, а не реальні інструменти для виборців, які могли б обирати тих, кого хочуть, і того, кого вважають за потрібне, і для того, щоб мати через свого депутата підтримку своїх інтересів. Закон про вибори має бути надзвичайно простий. Якщо його не можна пояснити в три речення, значить це корупційний закон, покликаний захистити політиків, там владу, опозицію, спонсорів і інше. Давайте, залишається мало часу, мені хочеться зрозуміти, за якою логікою має сьогодні розвертатися виборче законодавство? Чи цей резонанс створено лише тому, що зараз підійшли до стін Верховної Ради і висловили це серед своїх вимог виборче законодавство, і от далі поговорять, навряд чи можна буде змінити. Найкращий закон про що вибори далі може буде, який зроблять не політики, а який все-таки зроблять науковці. От на стиці теорії і практики звести всіх тих, хто проводили ці вибори, і давайте визначимо, скажімо, ось цей закон і голосуємо конституційно. Працювали ж науковці. Ну от давайте будемо відвертими. До них працювали науковці. Навіть того ж самого Ключковського. Ну, здається, експерта краще з виборчого права в Україні. Але не тільки його. Складно. Тому що, якщо ми сходимося до ідолів і ікон, він легенда, так. Але не він один повинен писати цей закон. Теж є ціла група працювала. Навіть при парламенті напрацьовували. В рамках навіть коаліційної угоди зобов'язання є. Повернусь до свого сказаного. Теорія і практика. Бо теоретичний закон, я знаю науковців, які пишуть політичну теорію. Це будуть суперзакони, але вони не будуть працювати на місцях. І навпаки, якщо будуть чисто писати теоретики, це будуть такі закони, що просто можна не йти на дільницю. Практики і теоретики мають зійтись. От вони повинні знайти, але баланс. Не політики, бо кожен політик буде лобіювати свій персональний інтерес. Якщо сходиться ось ці дві стратегії, практична і теоретична, вони дадуть закон. Нам хоча б треба за одним законом пожити років 10. На стратегії таких немає. Є. Насправді. Почати шукати так само, як і з лідерами ОТГ. Тільки процес піде на місця, вони з'являться, уже з'являються. Так само сим, давайте напишемо цей закон і зробимо його таким, щоб він був непартійним. На превеликий жаль, в кожен закон зашивається політичний інтерес того чи іншого політичного лідера. І ці політичні інтереси будуть зашиті уже під вибори? Ну, Просто поговорять і цього разу нічого не вдасться зробити. Я думаю, два закони з трьох, які вимагала опозиція, будуть прийняті. Депутатська буде, більш за все, обмежена, а антикорупційний суд буде прийнятий. Причому і одне, і друге, Зараз давайте перерахуємо. Виборче законодавство, ви вважаєте, буде прийнято? Три закони вже відхилили? Виборче законодавство буде прийнято в кінці перед самими виборами. Більш за все, воно буде прийнято, нічого не змінивши. А це буде політичне рішення. Змінили, щоб нічого не змінити. А друге, зал, в якому половина мажоритарників, ніколи не проголосує за партійні за того, що чому вони тримали свої округи, вони їм допомагали, виписували дотації, приїжджали. І сьогодні що? Йти в партійну касу і приносити цукерки їм туди. Друге, закон про обмеження депутатської недоторканності, який звучить як зняття, хоча не вірю, зняття буде більш за все обмеження. Це тиск населення, а антикорупційні суди – це тиск Заходу. От під тиском двох ось цих стихій вони будуть прийняті. Закон про вибори, і влада, і опозиція збереться разом і між собою домовляться. То це теж закритий клуб. Дивіться, є влад і опозиції було багато, але кожне скликання думає, що воно особливе. І кожен з них хоче залишитись в наступному. Так, деякі щасливчикам це вдається, але 90% таких думає, що він буде в наступному. І ще одну логіку хочу вас запитати. От за якою логікою можуть розвиватися ці протестні настрої, які зараз біля парламенту 17 жовтня розпочалися? Вони просто розійдуться, не отримавши підтвердження своїх вимог, чи може з'явитися щось інше? От зараз поетапно починає з'являтися якісь нові вимоги, це імпічмент президента, закон про імпічмент, скасування медичної реформи. Тобто висловлюється час від часу, але от наскільки дійсно сьогодні є запит на такі протести, і за якою логікою він може розвиватися, цей протест? Логіка подій буде залежати від того, що може статися. Насправді і одна і інша сторона розраховує на якийсь випадок, який може катастрофічно змінити цей протест. І в гарну, і в поганому значенні. Пік цих протестів спав. От коли вийшли громадські організації, РПР, ЧЕСНО, інші, це означає, що широка коаліція не вдалася. В той же час є політичні партії, які підтримують, є, які не підтримують, є, які просто відмовчуються, до речі. Буде залежати від динаміки самого процесу і що буде відбуватися. А що може змінити або міняти цю динаміку? Будь-яка провокація, наприклад. Я б цього не хотів і не хочу про це говорити, але будь-яка провокація може змінити на 180 градусів. Тобто те, що може підігріти емоції? Однозначно, будь-що може. Так. І от якраз на емоційному рівні буде розвиватися логіка самого протесту.
політичного, так? Тому тут насправді є багато різних сценаріїв, але він потрошки згасає. От, може щось статися, що може змінити, але поки що логіка така, що без, він був заточений на Верховну Раду, і без Верховної Ради, ну, він не може горіти. От він не може полум'яно горіти, тобто, і демонструвати. Зараз розпочнеться пленарний тиждень. Оце буде яскраво. Тобто вони зможуть зробити гарні протести, перформанси і там намагатися нав'язати свої там нові вимоги. Сесійна зала не підтвердить їхніх вимог. Ну, знову ж таки, які вимоги? Якщо вимоги будуть космічного характеру, то зрозуміло, що їх ніхто не почує. Якщо вони будуть от конструктивні, як вони були минулого разу, три закони. Угу. Все нормально. Влада теж демонструє, що вона хоче домовлятися. Вони теж не хочуть відриватися, бо розуміють, що якщо відриваєшся від розуміння політичної ситуації, то від цього відривання угу. до еміграції дуже короткий шлях. Ну, скільки ще протримаються люди під парламент? От ваші прогнози. Не знаю, від них залежить. Насправді, ситуація ж теж непроста. І не всі з них прийшли туди просто так. Перманентно, він же ж не може зберігатися. Попереду зима, холод. Саакашвілі говорив, там, 7 листопада. Можливо, 7 листопада – це вівторок, початок пленарного засідання. 7 листопада значить, практично нічого змінити, і такого не можна. Озвучать і можуть розійтись. Дивіться, насправді, перейти з протесту з однієї локації на мережевий протест, ми скажемо, ми звідси роз'їжджаємося по областях, щоб зібратися 17 грудня. Або тоді, коли буде знову новий прецедент. І вони не програють, зберігають політичне обличчя і роз'їжджаються по регіонам, проводять там свої мітинги, протести, і знову з'їжджається на пікову точку голосування. Наприклад, день бюджету. Ось це буде якраз та критична маса, яка може зібратися. Тобто зараз роз'їхались і вертаємося на гарячу точку. Бо ці протести, знову ж таки повторюсь, вони зав'язані на діяльність Верховної Ради. От ті питання, які вони піднімають, вони нормальні. Перших три, там імпічмент, ну, давайте теж обговорювати. Тими політиками, які хочуть отримати рейтинги. Так, але будуть і вкраплюватися такі популістичні питання, типу відміни реформи медичної. За неї боролися за закупки, так, і зі 110 перейшли на 8 доларів по деяких сегментах ліків. І зараз давайте відмінимо. Для кого відмінимо? Ну, бачите, від логіки до абсурду, дійсно, вимоги будуть з'являтися. Але от... але це політичний процес, він завжди був такий, він завжди був брудний, він завжди був брехливий, нечесний. І з одної, і з іншої сторони. Вони одинакові. Просто в них різниця в кріслах, в яких вони сидять. Ну, хтось в наметі сидить. Але тим не менше, це політичний процес, він нормальний. Микола Давидюк, політолог, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.